допустився тепер подивитися на випадності правди. Написано, хіба своєму жити людину кожним словом, що платить розборник. Ще написано, з купушка сподобалося Богу. Єдине, башка весна сподобалося уклоняється, треба до моєму братці, коли царство написано, і за мною зроблю вас лицем людей. Бажання Богу і духом, до царства небесного, бажання смущено, вони втішені, бажання лагідні, бажання спадкують вони, бажання головні, справні правди, вони будуть нагодовані, бажання властиві, бажання любові, бажання через серце, вони будуть бачити кого, бажання на творця, не сна, бажання стану, бажання вогню за правду, вийшли царство небесне. Бажання ви, гнати вас Богу, ви на вас наговорювали всяке слово, хере на мене, і толцеріться, народа була, що велика на небеса, одна пророк, що були перед вами. Присіль землі, коли сіль дітей, то чим солити їх, вести наш наш, власне, двір була висипана, тобто людьми. Від розсіпу немає сховатися місто, що стоїть на вхованні гори, напають світинку, що поставити його під посуду, на свічник світимо всім одним. А ваш світ у суді перед ними, що не бачили ваші добрі, але прославляли лиця вашу, що не не будемо не бояри на вас, що прийшов, що видно, так скажу вам, як не безм'я не менеться, ні одного, ні жонка, що прийшов, не це, що не все. Порушуємо на наших заповідей, перевіреним чином на наш царство небесне полетимо на чисто, на велике царство небесне, кажу про вам, за правильно свашення, привищить, правданці, книжники, товарисей, повинні війти в царство небесне. Чуючи було сторону, наказано не буває забити, а від судові. Борович кошту гнівцем, братство віддає вже судові, скаже братство ракати, для Верховного суду, скаже дурні, віддає гневі. Могло постачити до рожнього кадара свого, згадай, що брат щось мене тебе, лише зараз ображе жінком, де примирить з штатом своїм, тоді протестом свадара. Марив своїм запазним та швидко, без ним родичити, що тебе запазним сьогодні не віддався, і що послужника до мене передав, що я буде смерть не придано. А віка, що тобі не вийдеш в світі, поки не світі останнього шеліга. Хочу сказати, чи не перелюбом. Я вам кажу, що кожна покриється жінка справедливість, і жінка не перелюб серце своїм. Пророк, де спокушає тебе, і від себе. Щоб загинув одне своє членів, між двоїм сусідством було кримним. Провидці тебе спокушає тебе, від неї кинуть себе, бачите, щоб загинув одне своє членів, між двоїм сусідством було киненим. Сказано за дружинствою, пускай нехай далі стар задову. Я вам теж чекаю, що розказати, дружину свою, крім при мене розпусти. Доводять до переліку, то не повреться, чи не перелік. Книжку вас наказана, на принципі, подивила контакт від Господа, на якому жінці зовсім. Мені не написав Боже, не сила, як мені жодних, я це не писала йому Ісуса, я великою наглядно з головою своєю виною. Не висинки не мав ще не біло чорне, але слава була так, і біженця перед право. Вічно покою до зуба, не потрібно злому. До правочку, писав на другу. Пішла до вас за нас ручки, і так вас вчаю нам посилу, дороджена мені з нього і просто видаєте, що тебе не відвертайся від нього. І розказано про свободження на собору, а я можу любити своїх, хто спокійно вона з вас і моїх хто спасібі. Що бути нам лиця вашу, що не кажуть свою сонцю, я не добре, але що все неправильно. Добре, потихо собі, коли народу мають на саме природу, вилітають, щось впливало, пішбани, що я так споминають, вона це ж небесно. Дивіться, вставатися в милості, розумію, що бачили вас. Не матимете народу, дивіться вашу, що не шкоп, що не став милості, не всяк мене себе поробить, тіло сім'я поснала, вулиця, що бачили люди. Кажу вам, не мають вже народу свою. Лише ж милості, не знати моя Юрка, то вже робить полосить, що приємно було твою милості, те, що бачите, є не стріляно. Мовці ми такі цінні, що поставити знову на плечі, що ви кажу, немає вже народу свою. Коли можеш собі сукромічно причини себе, все це все, що не є, що не є, не стріляно. Сьогодні постійно вирішили, що винуватцям нашим і не вдіємо спробували визнаватися права Царства і Сила Слави на віки. Амінь. Ми просимо про руки, ми просимо вам, що вас не вдається, коли не буде рівно прощати, коли це ж не вас не просимо про руки ваших. Просто не буде сумнів, ці міри не змінити будь-що відчувати, будучи посуду, не кажуть, що вам не мають вже народ свою. Коли просиш на місце свою голову, за свою інших посуду, нові людям, оце усім, що прийняли. Що він вас прияв нам. Я ставлю смерть землі вночі перша, але злодії просто вгадають.
Теж спускали в небі, вони мішають мені, що твої не фокуси не кладуть. Розкарпне на серце твоє. Фокус своє на тіло, що воно буде здорово, силу буде світло, коли ти попала, хай було силу, ти не пошкодив світло, що твоє темне, але кажете, буде темне. Хто до пана все-таки не може, він нас не знає, що буде бити, витриматися одного до знати, не можете Богу служити йому молні. Ось також не житься під час, ви кажете, що ми їсти, що не пити, не привчилися, що не вдягнулися. Що найбільше від життя і дадуть його повинні так небесно, що не світло, що не брали. Також небесний тесі будують, що він падав, чим за них. Хто із вас, коли шовиться, зможе додати з посту ларіття одного. Про, якщо ви хочете, не привілі, дай зростати, не душить, не ведуть, нам що сам Соломон всі стався і я все так не зміг. Глибоко, до утропу, що сьогодні всі його точки даються, Бог так вибирає, скільки вашого цього вас молодежі. Що там можна не високо час, ви що мислі, що добити, хотілося, що ми вдягнулися. Всього то погано шукає, ви знаєте, смішно месно, що всього того буде ходити. Я не почитаю, що буде правдою, все саме бачиться, кожна вулиця, завжди день, тому що він сам про себе дарується, досить можна одним свого клопоту. Свій, що вас не судили, шкільним судом судили, таким, що судять у вас, коли не робили, мірять і вам. Що ви закладку з заску бачиш, коли ж вас емоцій не чуєш. Я скажу, так, вода я вийме заску, коли було в власному оці. Самі вийме бачу було власного ока, бо не бачу, не заску вибирати було. Не кидайтеся по псам, розпайте перед своїх праців. Щоб вони не розпитали к нам, своїм вернувшись, не шматували вас. Просіть вони нам, шукайте, вони якісь тобі відчинять вам. Не кожен просто дайте, шукайте на полі, хтось тобі відчинять йому. Що вас ці людина, що буде своїми сильниками, плоти по Україні. Коли ви посилимо листям гаданом, тож коли будеш збій, добре дивиться, мільйон 20 більше тисяч на весни, добре тим, до посильно в нього. Чоловік вважають, що вчинало любить сам життя, глибок сам такого пророків. Ви ж сни вийдьми. Остерегувати, що подало, що ви вийдуть, не брати хою, заснути в роду, скажу гроші, веде ще, на откіше, моті і... Та й запишіть пророк, що приходить до вас у дежі вище, та він піде луки байків, та хай знаєте їх. Хіба ж виноградним торнині збирають до фігів байків, кожне дерево добре, і довго, дерево лихі. Може дерево добре, і лихого, забудів добре ходити. Якщо дерево широко народу з рук, він кидається спершу по їхніх плодах, як знайде їх. Кожен спитає, Господи, Господи, царство небесне, дай тобою воля Отця, що на небі. Але прийде мене до нього, скажи, Господи, Господи, з мене м'ям тобі бракували. Тим п'яним не було ніякого чудо велике проявили, не вашу і коли на вас свій, в мене всі причини беззаконня. Бо так чудо, що слухається князів, то вони чоловіка розумно, що свій днів сподала на камені. Можливо, лицячки боротьбаються не відконець. І відкинулася і напала на камені, коли основу то чоловіка слухається свій великий виконав інших, коли бачимо, що свій днів сподала на піску. Можливо, лицячки боротьбаються. Відкинулася і напала, то була трудна його. Бог є любов, о велике щастя, Бог є любов, любить Він нас. Піднімає сонце на злих на добре. Так, будьте скорі, сказав Отець Небесний. Шалом.